ця війна на перемогу України завдяки сформуванню національної збірної, коли кожен розуміє свою роль. З лютого, починаючи з початку окупації Криму, я вже знала, що да, буде все-таки збільшення війни, і я на неї піду. Це якийсь наркотик. От ти не можеш перестати це робити, ти не можеш не допомагати. Немає жодної штуки, яку б я не зробила за допомогою різних фракцій. Ну, тобто неможливо щось зробити тільки, якщо ти один. Вітаю. Це проєкт «Політикиня та війна». І ми будемо мати з вами можливість розмовляти з відомими українськими жінками-політикинями, аби показати, як вони пристосувалися до нових викликів воєнного часу і до тих нових ролей, які їм необхідно сьогодні виконувати. Ми хочемо показати всій країні їхній фронт і надихнути інших українських жінок тримати міцно свій фронт, допомогти жінкам, політикиням, які займаються своєю діяльністю, адаптуватися до нових реалій, а також продемонструвати світу сміливість та лідерство українських жінок.